Я його написав. Тільки я випишу. А де подивися? Ну що, читу? Давай. Нахуй, давай, я раз уже побрав. Республіка Чеська. Селище міського типу Калача Кровівари. Другий імператор Владикянської імперії у Мирнині Леонід Данилович Кучма сидів в розкішному банному халаті посеред гідно обставленого кабінету. Він щойно повернувся до своєї гірської резиденції з лижної прогулянки і вишукано пообідав фаршированим хоботом карликового слона з гречкою. І тепер потягував скелишка рідкісний віскі з арктичним льодом. Він дивився зі свого барокового крісла у вікно, розглядав чудовий гірський краєвид і думав: дзвонить, блять, не дзвонить. Оце ж довбуйво. А я йому давно казав, треба бути похитрій і поізворотлівій, як казав Єльцин. Ех, подзвонив нахуй. А то щось йому настрій не дуже, варто поправить. І його рука потягнулася до телефонного апарату. Він набрав знайомий номер і трохи почекав. Альо! О, здоров! Це ти, Леонідович? Здоров, що ділаєш? О, Данилович, це ти? Промовив слухавки здивований голос. Вітаю, а як здоров'я? Ху, Рінат Леонідович, а що це ти по-вкраїнськи зашпрехав? Задоволено мугикнув Кучма. Що, блядь, з телефону наїбнувся, чи хуйка заїбала? Чи, може, охорону товариш? А не пізно? Та чого ж пізно? Воно ніколи не пізно, Данилович. А, воно як, блядь. Ну що, як воно в цілому? Що ділаєш? Та телевізор дивлюся. Наворос ТВ, блядь. О, це правильно, правильно. Дивись на своє дітище, дивись. Може, буде тобі наука? Хоча яка там пиздив наука? Додав Леонід Данилович Кучма і зручно вмостився до розмови. Ну що, Рінат Леонідович, довоювався. Пизда ханайки казав. Не на тих ти поставив у своїй ахуєнній грі. Ой, не на тих. Оточив себе бикунами і гадав тишком-нічком пролізти по еволюційній драбині. При всій моїй повазі, Рінат Леонідович, я тобі давно казав. От чим ти керувався, коли засрав простір усими довбуйовами? Ці чечетови, земля йому коксом, царьовий і проча шушера. А що не так з царьовим, Данілович? Мавпа собі, мавпа. Абсолютно нормальний тіпаш, я би навіть сказав, істинонародний. Алкоголік, дегенерат, все як треба. Да, знатника це пора, да. Однак серед цих довбаків ти, Рінати, присів на сраку, причому вельми ніхуйово. Ворушає в тебе, звісно, ще дохуя, а от політичний вплив сам не їбнувся. Скоро тебе ці укагани самі руску кулять. А все ж могло бути і наш? Могло. Нав'язати нам цю йоблену батю, а та батя оказалася нехерованою, чкурнула до кацапів і бухає в нового Гарьова, чи що там у них. Хуйня якась, Леонідович, хіба ні? Леонід Данилович, ну ти ж давно мене знаєш, а таке говориш, обічливо нагадав Ахметов. Я ж в хуйню ніколи не вкладаюся, Данилович. Завжди граю тільки по крупняку. Мене цікавлять масштабні проєкти, щоб, знаєш, не віки, так би мовити, так, щоб з цим в мене все гаразд. Я навіть більше скажу, ціль, як ніколи, близька. А всі труби, шахтери, домний футбол – це все хуйня. Вчорашній день. Зараз Данилович інше попре. І хто перший це відчує, той і буде панувати. Це ти що, про царьову? Крикнув слухавку Кучма. Да, масштабний проєкт, не доїбешся. Здоровенна мавпа в спортивному костюму з пропитим паняком замість голови. До чого ти допустився, Рінат? А як все починалось? Згадаємо лише, це ж любо дорого пригадати. А тепер царьов. Доволі ганебно вигадає. Саме так, Данилович, відповів Рінат Леонідович. Царьов. У мене царьов – це найперспективніший напрямок зараз. Ти ж просто не в курсі діла, сидиш там у своїх калачапрових варах. А треба слідкувати, тримати руку на пульсі. Економічна наука не стоїть на місці. І щодня розробляє нові тренди. Ми тут надумали зробити царьову місію. Та буде проповідувати нове перспективне вчення. Сам знаєш, які там гроші крутяться. Наші аналітики прорахували, що майбутнє за цією галузю. Та ти що, здивувався Кучма. Які ці аналітики? За часом не ті старпьори сталіністи з Трансправославного університету. То ти мені скажи по старій пам'яті, розповісти про цей охуєнний напрямок. А я тобі за це віддячу. Злию тобі одного цікавого інсайдера прямо з ЦРУ. Давай мінятися. Давай, чого ж не розповісти, Данилович. Ну, слухай, може й собі щось задумаєш. Дивись, великого секрету тут нема. Ми провели страшно глибоке дослідження і намацали одну, поки що малорозвинуту, бізнесову сферу. Як завжди, такою, знаєте, низькотехнологічною, але, сука, вічно. Хочу перекинути всі активи туди.
Це, Данилович, виробництво містичних спекуляцій. От ти смієшся? А дарма. От Коломойське зараз теж цей напрямок активно розробляє. Та ти що? Присів Кучма. Он це як? А і що там? Нафта, дивись, кінчається раз, вугілля нафту нікому не треба два, а містичні спекуляції, за будь-яких обставин, користуються хвилинним попитом. Насправді, дуже цікава історія. Пророком може бути будь-який ідіот. Це тільки питання часу і випадку. Ну, наприклад, оцей долбойок Царьов. Воно, звісно, смішно, але що буде через 2000 років, ми ж не в курсі. А між тим може бути все, що завгодно. Будь-яка нісенітниця може отримати статус Божого откровення. І в історії таких прикладів багато. Сам знаєш, на світі повно ідейних ідіотів. І розібратися, хто ідіот, а хто просто погулять вийшов, можуть тільки сучасники. Та й то по фотографіях в задокласниках. Вони, знаєш, багато і переконливо пиздять, а хтось за ними записує і архівує. Так ось, Царьов теж не пиздів багато. І я б навіть сказав, що на невеличку збірочку скрижалів набереться. Спочатку було слово, і слово було «що». Непоганий початок для священного тексту. Погодься, Леонідович. Потім підуть фрагменти з інтерв'ю газеті «Червоне лихо» за 2008 рік і тому подібне. А років так через 500 сучасна московська мова з кримінальним акцентом уже не всякому буде понятною, а через 1000 потребуватиме переклади спеціалістів. Ось і тут почнеться найголовніше – філософське переосмислення всієї хуйні. Всілякі помилки, тлумачення, навмисні перекручення, нерозуміння тогочасних реалій, елементарні підтасовки, Данилович, кримінальний жаргон перетвориться на священний санскрит, і тоді на кожний царьовський висер писатимуть по 3 сторінки пояснень мовою майбутнього міжнародного спілкування. А я думаю, що це буде неолатина на основі полтавського говірки. Тому, як бачиш, я вирішив трохи підтягнути свої знання. Проте ще трохи часу, і постать Царьова поступово зільється з історичною пам'яттю про Юлія Цезаря. А на релігійному небосхилі засяє нове божество – Гай Юнівич Царьов. Цезар, кесар, слесар. Він матиме свого земного пророка на ім'я Іосиф Віссаріонович Флавій. Символом нової віри буде зображення Колорадо. Згодом вчення отримує назву «Царизм» і охопить цю землю. І прочани потягнуться до святинь. І головною з них буде собор Горя Царьова в Луганську, значному духовному центрі тогочасної цивілізації. Побудовано собор буде у вигляді гігантського їбальника, стоповерхова бетонована мармиза, алкоголіка і дегенератора. І люди будуть молитися і возносити в горі, в радості, писатимуть ікони святих, в ролі яких виступатимуть делегати останнього з'їзду партії регіонів. О, це буде іконостас із хазяйственників страстотерпцев, невинно проявивших владу. Повір мені, Данилович, це буде піздець. Ось, щось подібне ми вже можемо бачити щодня. Кучма ковтнув віскаря, трохи помовчав і поцікавився. А які тобі з цього зиски, Рінат Леонідович? Ти ж на ту мить вже будеш давно лежати в могилі, а на ній буде насрано. Це ж гарантовано. Ось тут, Данилович, ти крепко помиляєшся. У нас в Новоросії наука теж не стоїть на місці. Вчені з Трансправославного університету нарешті винайшли еліксир економічного безсмертя. Я профінансував дослідження і ось результат. І знаєш, де? Де? Щиро поцікавився Данилович. Переді мною на столі. Невеличка така колбочка. Здається, дрібниця, але вона переверне світ. Ото люта хуйня. І що робити ось цим далі? Жваво поцікавився Кучма. Данилович, урочисто промовив Ахметов. Все ж елементарно. Я вип'ю цей еліксир і житиму вічно. Взагалі, я планую стати генеральним волхвом царизму і керувати народами Новоросії із бетонованого їбальника. Ото що я тобі казав. Це, Данилович, унікальна пропозиція. Вічний бізнес для вічного бізнесмена. Максимум за 100 років я стану найзаможнішою людиною планети і утикую весь земний шар гігантськими бетонованими їбальниками. Ренат Леонідович, серйозно сказав Кучма. Це, звісно, охуєнно, але є одне але. Чисто такий невеличкий технічний нюанс. Твої дослідники дещо проїбали, не взявши в розрахунок мій інсайт, що я тобі обіцяв розповісти. А мені його злили дуже серйозні люди, страшно наближені до верхівки ЦРУ. Що, Данило, чекаєш мене? А мені тепер похуй. І ти, і твоє ЦРУ, все похуй. Коротше так, там у них, у нетрях Пентагона,
чутка пройшла одна, досить таки нехороша. Яка ж? А така, що ти, Рінат Леонідович, геть не той, за кого себе видаєш. І хто ж я? А ти, Рінат Леонідович, банкійся Рогатович Єтагу, сука. Японський кримінальний авторитет по кличці Ситий. Ну і що з того, блядь? Я в курсі справи. Це мені теж похуй. Кажи прямо, на що ти натякаєш? А я, Рінат Леонідович, ні на що не натякаю. Просто я тебе замовив. Прощавай, сказав Данилович, руку кинув слуховку. В кабінеті Рінат Леонідовича Ахметова зенькнуло броноване шкло і професійна куля рідкісного калібру прошило його хитросвакий мозок наскрізь. Він похитнувся, вирунив слуховку. Леонід Данилович, блядь, встиг пробулькотіти Рінат Леонідович і найбнувся в другий паркет їбальника. Снайпер спецпідрозділу «Кракен» Гриша підібрав з підлоги стрільну гільзу і подумав. Фу, блядь, це ж треба яка хуйня. Жив-жив і вмер, так і ми люди. Вот так.